що діти більше за дорослих розуміють, наскільки важливий мир. Я хочу сказати, що кожна дитина повинна тримати за руку обох батьків. Я хочу сказати, що діти проти війни. Ми хочемо миру. Хочу сказати, що діти, отримавши життя, не мають бачити війну. Моя Україна ніжна, лагідна та мила. Дорослі, збережіть її. Подивіться на мою долоньку. На неї лінія життя, лінія серця. Але я не хочу на неї лінії війни. Я хочу миру. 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 Хай буде мир в Україні. Хай буде мир на землі.